Команда прибула з навчально-тренувальних зборів у Туреччині і одразу ж за декілька днів після повернення додому стала до роботи у розташуванні вовків. Враженнями ділиться півзахисник команди. Всі розуміють, куди ми бажаємо попасти, і тому підготовка була, я думаю, з надвисокою мотивацією. Так, трохи було, можна сказати, довго. Наші ЗСУ, дякуючи їм, ми і працюємо, і граємо. Всі з великим нетерпінням чекаємо початку чемпіонату. Відсотків на 80 результат зборів досягнуто, говорить головний тренер Юрій Калітвінцев. Та тепер підготовка триває у Житомирі. В першу чергу готуються до зустрічі з «Металургом». Дуже велика мотивація, дуже великі амбіції клубу і команди, звичайно. І всі з нетерпінням чекають чемпіонату і першої гри. Тим паче ми починаємо вдома з «Металургом». На фінальному етапі підготовки до відновлення чемпіонату Полісся в рідних стінах проведе ще два спаринги – з «Молодіжкою» та з «Вягелем». Гравці налаштовуються на офіційні матчі з високою мотивацією і вже очікують проведення першого поєдинку, який відбудеться на центральному стадіоні 9 квітня.